Україна займає перше місце в світі по розвитку піратства. Перше місце, не друге, друге Росія. Всі найбільші хакери, найбільші спеціалісти по піратству – це все українці. Ми зараз спільно з американським посольством, американським хаусом і американською торговою палатою будемо робити такий проєкт по боротьбі з піратством. Наша задача, персонально моя, зняти ролики, можливо, це буде декілька, може, це буде один універсальний ролик, де буде показуватись те, чого зараз не розуміє український народ наш. А не розуміє він простої речі, що за любим контентом, який ми качаємо безкоштовно з інтернету, стоїть труд людей. І не простий труд, це долі зламані, це багато перипетій, багато всього, чого проходять ці творчі люди, музиканти. Люди навіть качають ту пісню в інтернеті за 5 секунд, скачали пісню, а вони не уявляють, скільки коштувало тому автору, тому музиканту зробити ту пісню. Вони не уявляють. Це недавно я їхав з одним таксистом, я мав одну вечірку і залишив автомобіль, і взяв, викликав таксі, їду з ним, розговорилися, і він згадав про фільм «Ломбард», який я колись робив. І він каже: «О, класний фільм, такий, я би от хотів, от, а де можна скачати? От, скажи, а де скачати можна?» Я кажу: «Ну от є такий-такий сайт, там можна заплатити там 25 гривень і подивитися кіно». «Та ні, ну перестань, типу, на шарик, де можна? Ну, на шару, щоб скачати». Я кажу: «Дивись, кажу, є, кажу, у мене пропозиція. У мене є мій лінк персональний, який в мене на YouTube-каналі. Він за паролем, я тобі можу цей лінк дати і дати пароль. Ти можеш подивитися, якщо безкоштовно, я доїжджаю зараз додому». Він так дивиться на мене, як на дурачка, і каже: «Я що, ну, воду в бак заливаю?» Чувак просто, ну, він не в'їжджає просто, що такий фільм зробити. Він не уявляє, скільки за цим труда, скільки коштів, скільки всього. Ну, просто, ну, людина несвідома. Ну, я не звинувачую його в цьому, він просто цього не розуміє. Паралельно перед тим, як щось забороняти робити, треба давати альтернативу. От. І я знаю, зараз багато вже компаній, всіх борються над тим, щоб легалізувати деякі зараз піратські сайти, щоб вони працювали вже в легальний спосіб, щоб це було приблизно як абонплата, щоб ми там заплатили 50 гривень у місяць абонплату і качали далі, ну, все, що хочемо. Але з тих 50 гривень будуть йти роялті всім творчим людям. Наприклад, така річ, як мій проект Selfie Party після показу на новому каналі, після телепрем'єри, після проката в нас за тиждень було, за тиждень була телепрем'єра. І зранку я для інтересу встав в 9 ранку і відкрив інтернет і забив пошук Selfie Party онлайн. Ви будете вражені, 30 ресурсів вже по повній качало. Причому акуратненько затерли кружочок нового каналу, все як треба, все дуже класно і дуже гарна якість там DVD-RIP. На сьогоднішній день, ми так по нашим підрахункам, фільм скачало близько 2 мільйонів людей. В кінотеатр прийшло близько 200 тисяч людей. Можете собі уявити співвідношення? 200 тисяч людей прийшло в кінотеатр, а 2 мільйона скачало. З цих 2 мільйонів я заробив, знаєте скільки? Аж нуль. А на секундочку, якщо б я мав хоча б по 1 гривні з кожного перегляду як автор, на моєму рахунку вже було б 2 мільйони гривень, які б, а це вже 10 знімальних днів для іншого фільму. Так працює індустрія, друзі. Так вона працює. Ми самі себе крадемо і кажемо: «Та, знову хтось нам заважає щось робити». Нам треба бути, ну, і так вже ви самі бачите, які зміни відбулися в країні за останні роки, і наскільки нація наша, ну, реально зміцнюється, зростає, і ми не можемо цьому нарадуватися. Навіть зараз тут ми розуміємо, наскільки це круто і як це піднімає дух. Але ми маємо реально бути такими свідомими людьми, не мрійниками. Ну, мрійниками треба бути, але в даній ситуації нам треба зрозуміти одну річ, що все буде класно в Україні, але треба трошки часу. Все вирішить час, тому що ці процеси, які ми зараз переживаємо, це процеси молодої країни. Ну, реально, у нас молода країна, яка переживає ці перипетії, це треба пройти. Треба пройти і не думати, що «О, так важко, так безнадійно, все погано». Так, це є дуже багато. Ви всі знаєте, які у нас проблеми в країні. Дуже багато їх є. Але якщо ми будемо
розуміти, як робити далі, як жити далі, то все буде класно. І цей Григор, він почне отримувати, це інформаційне поле почне отримувати з нас інформацію і далі впливати в зворотньому напрямку на нас. Тими нашими думками. Ви знаєте, що де зібрані там близько 100 осіб в одному місці з одною думкою, з одною ціллю, створюють Григор. Він отримує самосвідомість, і далі він починає впливати на людей. Тобто те, що ми відчуваємо, цю енергетику, це все вже далі створений цей Григор, який на нас впливає. Так от, я рахую, що країна рухається величезними кроками до прогресу. Є прогресивною країною. Єдине, що ми повинні бути дуже обережними і з творчими людьми, з свідомістю в плані піратства. Просто достатньо буде, якщо ви будете кожному своєму другу говорити, слухай, якщо качаєш, придумай, як це якимось чином компенсувати. Навіть якщо він не буде знати, як, нехай він про це думає. Нехай у нього буде трошки дискомфорт, коли він скачує ту пісню чи той фільм, нехай буде цей дискомфорт. Якщо ми доб'ємося за пару років дискомфорту при скачуванні піратської продукції, це вже буде великий успіх. Бо коли люди отримують гарну альтернативу, вони зразу легко перейдуть, не буде цього шоку. Ну, уявіть, там 10 років ми ходимо в супермаркет, нам дають їжу безкоштовно. Хоп, завтра приходимо, кажуть, плати гроші. Ну як так? Ні, я не буду платити. Пішов додому, посидів 2 дні, пішов, купив. Так буде. І це нормально. Ми ж не можемо прийти до того таксиста і сказати, вези мене безкоштовно додому. Не можемо. За все треба платити, ми повинні це розуміти. Але кожен з нас буде щось виробляти. Тобто, купляти будуть у нас. У нас будуть такі товаро-грошові відносини, і це нормально. Це той капіталізм, який вбивав колись совок. Це нормальні відносини людей, коли ти можеш продати те, що виробляєш, і жити за це. Уявіть собі, якщо музикант, який реально є талантом, робить музику, він присвячує цьому весь свій час і не може на цьому заробити грошей. Буде паралельно носити мішки в сільпо, сидіти на касі працювати, так він, ну, він зіп'ється і реально піде в депресію, і через 5 років його не буде. Я рахую, що кожна творча людина, вона має жити з того, що вона робить. Неважливо, чи ти ліпиш горщики, чи тарілки робиш, чи що завгодно, чи малюєш картини, чи пишеш книги, що завгодно. Ти повинен з цього жити і жити нормально. Тому що творча людина, вона не повинна відчувати дискомфорту. Вона їй має бути голод єдиний, це творчий голод. Але ніяк вона не має бути обмежена в їжі, чи в безпеці, чи в чомусь. Тому я за те, щоб берегти цей баланс.